У Києві вшанували полеглих під Савур-могилою. Бої за стратегічну височину тривали влітку 2014 року. Вони досі залишаються білою плямою в історії збройного протистояння із Росією. Скільки тоді Україна втратила захисників, достеменно невідомо. Сьогодні родини загиблих і бійців, яким вдалося вижити, згадують ті трагічні події. Родина Гандзюків повним складом приїхала із Кам'янця-Подільського. Із собою привезли сімейну реліквію – бойовий стяг батька. Його бійцю Григорію подарували на День державного прапора в серпні 2014-го. Тоді йому вдалося вижити в запеклих боях за Савур-могилу. Коли ми вийшли з-під Савур-могили, коли ми там після тих боїв, прийшли з другого підрозділу, теж бойові побратими, офіцери. Нашого офіцера вітати з Днем прапора і принесли отакий прапор. Оцей прапор принесли. Коли ми почали вітатися один одного. Саня! На очі накотилися сльози, побачив бойового побратима. Коли вітали один одного, із державним святом почався щільний ворожий обстріл. Бійці атаку відбили. Тоді ж у вересні донька Григорія уперше йшла до школи. Вона відмовилася нести дзвіночок. Чекала на святі тата. Перший клас вона мала давати дзвінок, ми відмовилися. Не захотіла ні з ким йти, йшла дитина в українській формі. А мама Володимира Кандели свого героя так і не дочекалася. Вона до останнього не знала, що син на війні. Він загинув у боях під Савур-могилою і так і не побачив свою новонароджену донечку. Дочечка родилася у нього. І оце ж ми цілий год судилися, щоб доказати, що батько. Вова її не бачив. Він знав, що Василіса вагітна, а... Її не бачу, дитини не бачу він. Для Василя Лучика війна теж закінчилася боєм під Савур-могилою. Він брав участь у штурмі і зазнав численних осколкових поранень. Бої були страшні. Це нас, будемо казати, скільки ми там були, стільки нас і утюжили там, на тій Савур-могилі. Стріляли з російської території. В їхню сторону стріляти не можна було, тому що це... Будемо казати, з нашої сторони буде пряме вторгнення. Височина розташована на потрійному стику Луганської і Донецької областей та кордону з Росією. Там десантники на честь загиблих встановили пам'ятний знак. А в Києві на вечорі пам'яті теплі зустрічі та обійми тих, хто вижив, патріотичні пісні, спогади і вшанування тих, хто віддав своє життя за Україну. Олеся Гурбик, Євген Савицький, UATV.